Скандальне звільнення Свєчинський спростував звинувачення у свій бік щодо затримки доплат медикам, нібито через які його позбавили посади. Екс-заступник голови облдержадміністрації пояснив, що від самого початку попереджав про неможливість трикратних виплат через прогалини у законодавстві. Це саме визнав і президент Володимир Зеленський. І саме в цьому наказі є таке невеличке посилання, що саме порядок і принципи виплат визначені іншим наказом Міністерства соціальної політики номер 145, де в пункті 1.1 написано, що дана доплата здійснюється відповідно фактично відпрацьованого часу. Ми це здійснили у повній відповідності до законодавства. І мені для мене дуже дивним є ті заяви, які я читаю засобів масової інформації, особливо від голови Одеської обласної державної адміністрації. Також Свєчинський зазначив, що до його обов'язків не входило розпорядження коштами. Своє звільнення екс-заступник називає політично вмотивованим та нині серйозно задумується про судовий позов. Жодного дисциплінарного провадження, жодного стягнення я не отримав за весь період своєї роботи. Всі заступники голів обласних державних адміністрацій після приходу нового очільника складають свої повноваження. Я дійсно писав цю заяву 11 жовтня 2019 року. І фактично сьогодні, через 7 місяців, я звільнений на підставі заяви, яку я написав 7 місяців тому. Нагадаю, голова ОДА Максим Куци пояснив звільнення Свєчинського особистою відповідальністю за затримки доплат медикам швидкої.